Це місто Клоцько у Дольношльонському, тобто Нижньосілезському воєводстві. Оце перед вами будинок міської ратуші. Таке дуже німецьке мініатюрне містечко, атмосферне дуже. І зараз йдемо на міст. Міст дуже схожий на той міст, який є у Празі. Карловий міст. Правда, він вчетверо, може, вп'ятеро менший. Але щось, якесь подобінство є. Красиве місто. 500 кілометрів від Варшави.